Вугільний рекорд у Західному Донбасі. Гірники першої дільниці шахти управління «Дніпровське» з початку року видобули 1 мільйон тонн чорного золота. Таке досягнення – перше в історії цього підприємства. Шахтарі видали з надр землі символічну брилу вугілля. Так урочисто сповістили про видобуток рекордного мільйону тонн однією дільницею. Бригадир Григорій каже, чоловіки працюють на горизонті 340 метрів під землею. І результат можна отримати завдяки командному духу та професіоналізму, впевнений він. Численность первого добычного участка порядка 170 человек. Для нас это было первоначально как бы недосягаемо. Но мы планомерно шли к этому, достигали этого, прикладывали все усилия. Участок, все ШУ приложило как можно больше усилий, и у нас это все получилось. Гірники видобувають вугілля на вітчизняному обладнанні. Це вже другий рекорд шахтарів на техніці від українських машинобудівників «Корум». У жовтні на цій же дільниці отримали 127 тисяч тонн вугілля. Машиностроїтелем компанії «Корум» і мені, як директору заводу «Свєтшахтера», приємно і почетно. Техніка «Корум» на сьогоднішній день – це сучасні, високопроизводительні, надежні машини, комбайни, конвейеры, механизированные комплексы. Современная техника позволяет шахтерам работать безопасно и высокопроизводительно. Вугілля, яке видобуло шахтарі, це паливо для вітчизняних ТЕС для підтримки української енергосистеми в осінньо-зимовий період, наголошують у ДТЕК «Енерго». Аби ТЕС працювали стабільно, шахтарі нарощують запаси чорного золота. Шахтери працюють в доволі складних умовах. Їм приходиться в сутки добивати більше 3000 тонн вугілля для того, щоб достигти цих рекордних показателей. На шахтоуправлінні Дніпровському з початку року добито 2 мільйони. 100 000 тонн. Это тоже рекордная отметка для этого шахтоуправления. Загалом на шахтах ДТЕК «Енерго» з початку року видобули 16 мільйонів тонн вугілля. Для цього запустили 29 нових лав.